О, Ти, добрий Господи, Ти створив усе людство від єдиного кореня. Ти розпорядився так, щоб усі належали до однієї родини. У Твоїй святій присутності всі слуги Твої, а весь рід людський під захистом Твого намету. Всі зібралися за столом Твоєї щедрості і осяяні світлом Твого промислу. О Боже, Ти добрий до всіх, піклуєшся про всіх, даєш захист усім і даруєш життя всім. Ти кожного наділив талантами і здібностями. Всі заглиблені в океан Твоєї милості. О, добрий Господи, об'єднай усіх. Хай релігії досягнуть згоди, а народи об'єднаються в єдиний народ і вважають одне одного єдиною родиною, а всю землю своєю єдиною домівкою, щоб жили разом у цілковитій гармонії. О Боже, підніми знамено єдності роду людського. О Боже, створи найбільший мир. Об'єднай, о Боже, серця воєдино. О Ти, добрий Отче, Боже, звесели наші серця ароматом Твоєї любові. Проясни наші очі світлом Твого керівництва. Утіш наш слух музикою Твого слова і укріпи нас усіх у твердині Твого промислу. Ти могутній і сильний, Ти прощаючий, Той єдиний, хто не зважає на недоліки людства.